Найсексуальніший чоловік у світі одружився втретє. Обраницею 46-річного Ідріса Ельби стала 29-річна модель і міс Ванкувер Сабріна Даур. Весільна церемонія почалася у п'ятницю, 26 квітня, у Маракеші, Марокко, і тривала 3 дні. У перший день сім'я і друзі відвідали тематичну вечірку у стилі арабського ринку, у другий стали гостями вечірки у білому, а третій день анонсувався як сюрприз для усіх. Даур змінила 2 сукні, обидві авторства неперевершеної Віри Вонг, а Ідріс обрав класичний костюм від британського модельєра. Актор освідчився своїй коханій ще рік тому, а разом вони вже близько 2 років. Уперше пара з'явилася на публіці у вересні 2017-го під час міжнародного кінофестивалю у Торонто. А познайомилися Сабріна та Ідріс у період зйомок «Між нами гори». Поки актор грав почуття з Кейт Вінслет, устиг по-справжньому закохатися у реальному житті, правда, в іншу жінку – Сабріну Даур. Закохатися під час зйомок фільму про закоханість – це щось особливе, сказав Ельба в одному з інтерв'ю. Нагадаю, що це буде вже третій шлюб Ідріса Ельби.